Одні я бачу його, а другі я ні. Ти покидаєш мене, але завжди со мною. Я ж тут слухав про все. Бачите, не только президент на честных, нечестных журналистов делит. Они же так само, что есть честные журналисты и нечестные. Да, честные пишут только правду, хорошие. Я думаю, что знайдуть журналисты, які напишуть чисту правду про нас сьогодні тут. Але я другую частку свою хотів би по іншим трошки речі пустити.